електреконструкції дворів із дитячими гральними майданчиками, згідно з програмою реформування та розвитку житлово-комунального господарства на 2015-2019 роки, активно працює. Урочисте відкриття фактично новоствореного дворику відбулось у Корабельному районі Миколаєва. На новому майданчику є все для занять спортом. Крім цього, було оновлено та відремонтовано трансформаторну підстанцію, навіси над під'їздами, встановлено контейнерний майданчик для сміття, покладено нове асфальтне покриття, відремонтовано зовнішнє освітлення, дах, встановлено урни та лави. Здесь сделано все для нормальной, комфортной, безопасной жизни, которой достоин каждый Николаев. Шаг за шагом идем на то, чтобы каждый двор в Николаеве через определенное время стал таким, как стали уже многие дворы благодаря программе «Николаевский двор». Певний внесок у відтворення грального майданчику для дітей належить ініціативній групі місцевих мешканців. Вони брали участь у конкурсі від компанії «Русал» і опинились в числі переможців. Проект розробляв молодіжний комітет «Русалу». Я много слышу от людей, жильцов других город, других дворов, почему не наш двор. То есть, в принципе, пишите проекты, участвуйте. То есть мы к этому шли, это все еще начиналось в феврале месяце, то есть сейчас уже август. Как бы. Это все действительно не просто пришли, сделали нам. Это все действительно просто. Мы обычные люди, обычная активная молодежь, которая писала проекты. Спасибо компании «Русал» и городской администрации, которые улучшили наш двор. Дорослі та маленькі жителі району задоволені змінами. Ми взагалі живемо в сусідньому дворі, а сюди приходимо іноді гуляти. Но в останнє время все чаще стали приходити. Дітям дуже стало цікаво для діток. Багато хорошого пісочок завезли, дитячі качельки. Тут многофункціональна площадка, взагалі все отлично. А если сравнивать до и после, ты видел, что здесь было во дворе? Видел. И если сравнить до и после, как сейчас? Ну, намного лучше, конечно. Что тебе нравится здесь? Здесь? Ну, вообще здесь новую площадку построили. Вот теннисный столик я вижу. Здесь еще площадка спортивная есть. То есть все отлично. В Корабельному районі триває ремонт доріг. Юрій Гранатуров особисто вирішив перевірити стан виконання робіт та поспілкувався з місцевими жителями. Асфальтного покриття було покладено 2220 квадратних метрів. Здесь делается все по правилам строительного искусства. С высоким бордюром, с правильной толщиной асфальта, с правильной подушкой. Это надолго. И это не смоет. Деньги на ветер выбрасывать и латать ямки для два прихлопа, три притопа мы не будем и другим не позволим. В общей сумме в Корабельный район только по дорогам частного сектора вложено 16 миллионов гривен и работы продолжаются. Місцеві кажуть, що до того, як з'явилась нова дорога, на декількох вулицях за поганої погоди навіть проїхати було неможливо. Потрібно було обходити велику відстань, аби потрапити на зупинку. Дітям до школи також було важко та некомфортно добиратись. Результатом всі задоволені. Все года, которые я здесь прожил, дороги не было никакой. Кто как где подсыпал, где насыпал мусора или щебня. По заборам лазили, когда сильные дожди были, чтобы пройти. Вот последние только два года видно, что местное руководство, мэрия местная, занялась именно благоустройством этого района. Хочу высказать благодарность нашему мэру за то, что есть у нас дороги. У нас никогда их не было. Мы уже устали. Я очень рада. Спасибо вам большое. Оновлення Миколаєва продовжується. Ще багато дворів та доріг міста будуть реконструйовано. За словами Юрія Гранатурова, на це бюджетні кошти передбачено. Юлія Анісімова, Андрій Заворотній. Телевізійні новини Миколаївщини.